Допомога освітнім закладам Херсона та передмість триває. Сучасні меблі до нового навчального року отримали і учні Херсонської школи номер 28. Антискаліозні стільці та одномісні парти привіз до закладу лідер громадської платформи «Добро переможе» Юрій Рожков. Я хочу сказати велику подяку нашим фондам, з якими ми працюємо. Це голландська фундація «Голландія Україна». І дійсно вже працюємо не один рік. І добре, що до нас звертаються директора шкіл, управління освіти, що потрібна допомога для наших шкіл, для наших садочків, тому що ми повинні матеріально-технічну базу нашої освіти робити трошечки краще. Тому що потрібно, щоб наші діти навчались в добрих умовах, щоб були ортопедичні стільці, щоб були нормальні столи, щоб були мультимедійні дошки, комп'ютери сучасні, тому що наші діти повинні відповідати європейським стандартам. Тому що зараз дуже велика конкуренція між дітьми, які навчаються в Європі, які навчаються в Україні. Але ми хочемо, щоб наша Україна була державою європейською, тому ми повинні втілювати ті стандарти, які є в Європі. Меценат зазначає, на подібні меблі з нетерпінням чекає ще багато шкіл Херсона. Адже, на жаль, матеріально-технічне забезпечення шкіл сьогодні в Україні дуже низьке. У захваті і керівництво школи номер 28. В цьому навчальному році до нашої школи завітали 65 першокласників. І громадською організацією «Добро переможе» нам допомогли з меблями до класу інформатики. Тому в цьому році ми будемо з новими меблями. Про те, що підтримка освітніх закладів має бути постійною, зазначив і член бізнес-асоціації «Ми херсонці» Дмитро Піддубний. Нещодавно члени асоціації та Юрій Рожков підписали меморандум про співпрацю. Головний меседж якої – разом допомагати комунальним закладам міста. Нами було завезено парти і стулья. От пытаемся по школам, по городу помогать учебным заведениям и разным социальным проектам вместе с организацией «Добро переможе». Подібні парти, стільці та столи вже отримали більшість шкіл Херсона. Лідер громадської платформи «Добро переможе» Юрій Рожков пообіцяв, до кінця цього року ще біля десятки шкіл міста теж передадуть необхідні меблі.